Завтра ми з вами прибуваємо до міста Херсон. Якщо зараз ви відкриєте українську Вікіпедію, ви прочитаєте там цілу купу імен з обов'язковим додаванням «уславлений полководець», «уславлений флотоводець» на кшталт там Синявіна, Ушакова, Суворова, Потьомкіна і так далі. Тому що в українській Вікіпедії зараз стоїть стаття перекладу з російської Вікіпедії. Можу засвідчити, що ще півроку тому там була зовсім інша стаття, і це вам зайве доведення, що московська фабрика тролів працювати не перестає, в тому числі виправляючи український сегмент інтернету на потреби руського міра. Якщо ж абстрагуватися від цього того, що навояли москалів, заснування Херсона буде набагато цікавіше, оскільки да, Херсон дійсно було засновано як фортецю у проти Криму і як базу будівництва Чорноморського флоту. Також як головну базу військ для наступу на Крим. І базою Чорноморського флоту, і відповідно і адміралтейства Чорноморського флоту, Херсон був цілих 5 років, поки не спустили перший корабель, побудований у Херсоні. Після чого виявилося, що Дніпро, Невський лиман, в місті побудови Херсону замілкий, і цей корабель вийти в море просто не може. І відповідно і Херсонський порт працювати як морський порт теж не може. Морським портом Херсон став аж через 50 років, коли навчилися проводити днопоглиблювальні роботи. А базу побудови флоту довелося переносити і будувати ще одне місто – місто Миколаїв. Саме тому Херсон і Миколаїв з датами свого заснування розрізняються десь на 5-6 років. Миколаїв трохи молодший. І був би Херсон як місто і мер, але на той час усе чиновництво з управління краєм уже обжилося у Херсоні. І переноситися до нової будови не захотіло. Саме тому столицею новоствореної Таврійської губернії став саме Херсон, а не Миколаїв. Хоча адміралтейство перейшло до Миколаєва, а згодом до Севастополя. А суднобудування перейшло до Миколаєва. І була столиця Херсонської губернії у Херсоні майже 150 років, і з усього краю туди стікалися відповідно всі гроші. Що могло зробити Херсон одним з найрозвиненіших центрів України. Але москальське чиновництво вкотре довело, що єдине, що вони вміють, це гроші збирати і ділити між собою, оскільки жодної користі для розвитку Херсона ті гроші не принесли. І Херсон так і залишився, якщо брати рівень промислового розвитку в тіні свого брата-сусіда Миколаєва, де промисловість завжди була далеко потужнішою. Тільки з розвитком непоглиблюваних робіт у Херсоні нарешті з'явився повноцінний порт, хоча
теж не настільки потужно, як, скажімо, у Миколаєві чи в Одесі. Біля порту з'явився судноремонтний завод, та й, власне кажучи, практично по всьому. Ось решта грошей пішли, як вода в пісок. На цьому у мене все. І вам на добраніч. На добраніч.